Привіт, Україно! Значить, в цьому відео буду намагатися розкрити таки тему під'єднання маркерів на УПС, на всі модні оці сівалки нові, на один речах – гідравлічний, без особливих якихось витрат. Бо ця тема вже, чесно кажучи, задовбала. Неначе загострення кожну весну йде, просять розповісти, розкажи, як, поясни, як це зроблено, як це що. Ми не самі допетрали до цього, звісно. Тут нічого не кажу, що ми там такі прямо розумні. Ні, нам наші знайомі підказали теж більш досвідчені в плані цього, у кого є УПС. Але тепер покажу і всім іншим, як це у нас зроблено. Значить, в даному випадку зараз у нас один речах знаходиться в плаваючому положенні, і оба маркери спустилися на землю. У них у кожного свій окремий циліндр стоїть, як ви в курсі знаєте, і під'єднані вони наступним чином. Ось дивіться, оце зверху зараз шланга, одного речага на підйом, так зване положення, підйом. В принципі, не важливо, куди ви будете під'єднувати. Головне, під'єднуйте на одне положення, припустимо, на підйом. Через трійничок, звичайний трійник, іде ось ця шланга на ліву сторону по ходу трактора. Вона йде, припустимо, неважливо, йде на низ, на цей же підйом, як то кажуть, на цей же самий. Оця шланга, оця друга в цей же трійник, іде на ту сторону. Зараз покажу. І заходить вона у верхній штуцер оцього циліндра. Ось сюди. Ось сюди вона заходить. Так само з положенням примусово і, примусово, точніше, цей же речаг. Положення примусово. Ось воно у нас знизу тут. Шланга, ось ця, іде на цей маркер, на підйом, на нижній штуцерок іде ось туди. Та шланга через трійничок, один речах, одне положення, іде ось сюди. Заходить ось сюди масло. Давай демонструємо. Якийся піднімає. Давай на підйом нажимай. Ага, ось натискається речах на підйом, піднімається цей маркер. Той маркер, той маркер залишається на землі. Коли йде положення примусово, піднімається цей. Ще разок клацни туди-сюди. Ось підйом, піднімається цей, опускається той. Піднімається той, опустився цей, один речах. Якщо нам потрібно збиратися додому, так? У нас же ж один речах. Ми беремо, давай, зараз заштопорю. Піднімаємо любий маркер, який вам зручно, чи то підйом, чи то примусово. Піднімаємо в це положення, беремо пальчик, штопоримо, дивіться. Ось він трошки смикнувся, той піднімається. Все, і йдемо, штопоримо цей. Зараз я його зразу і заштопорю. Так. Отак от. Все, глуши. Значить, у доказ, щоб там ще розумнички не знайшлися, щоб кукарікати будуть, розказують, що два різних речага, казки розказуєш, треба купляти отой, як він там називається, в чорта, як його... Коробочку ту з клапаном, чи як там, гідрокран, чи як він там, чорта називається, за 5 тисяч чи за скільки. Ось дивіться сюди, розумники. Значить, ось дві трубки йде на МТЗЮКу, стандартні, з одного речага, з першого. Тут ще наліпка, он зосталась навіть. Дивіться. Опа, один. Ось одиничка. Ось підйом знизу йде. Ось іде на примусове опускання. Ідуть дві гідрошланги у нас помимо баку, так, щоб зручніше було, як вивід додатковий. Один речах. Все. На цьому, я думаю, тему вже пора закрити давним-давно. Самі подивилися. Передайте знайомим, хто не знає, як це зробити. Повторюю, це можна робити, в принципі, на любу сівалку, де подібна система маркерування. Якщо вам потрібно розсівати з центру, починайте ви розсівати поле з центру в плаваюче положення, кидаєте
речах, точніше, натискаєте в плаваюче положення, у вас обидва маркери опускаються, і ви чудово розсіваєте з центру поля. Ну, це якщо вдвох, да, по-моєму, це якщо вдвох сіють, тоді розсіваєш з центру. Все, на цьому тема закрита. Самі подивилися і передайте іншим, щоб, як то кажуть, комусь може допоможе, комусь може не допоможе. Ну, то все діло таке. Дякую за перегляд. До побачення.